Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час, як виходив Ісус з Єрихону, ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи, «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Люди картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше заголосили, «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив, «Що бажаєте, щоб я вам учинив?» Вони кажуть йому, «Господи, щоб очі нам відкрилися!» Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони нехайно прозріли і пішли слідом за ним. Слава тобі, Господи, слава тобі! В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, сину Давида, змилуйся над нами. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам картину, подію, ситуацію, яка є приважлива для нас, тих, які називаються християни. Ми бачимо, що Ісус Христос зустрічає двох сліпців, двоє осіб, які не бачили, зустрічають Христа. І ці особи, коли побачили Христа, вони зразу второпали, зрозуміли, що має щось просити, щось найважливіше для них. Сліпі люди в великій мірі залежні від інших людей. І вони часто просять про допомогу, особливо в Україні, знаємо, люди сидять, бо самі мало що мають зробити. Просять щось, щоб поїсти найголовніше. Але бачимо, ці люди не просили про їжу у Христа. Вони просили щось більше, щоб Христос повернув те, що їм дасть заробити самим на їжу, повернув зір. А логічно кажуть і вчить часи, неможливо було повернути зір. Та й тепер крайнє рідко. Хіба є ж якісь підстави, практично це неможливо людині повернути те, що вона бачила. Але що стається? Ці люди всупереч логіці просять Бога. Чи нам це щось не нагадує? Пригадаємо в житті. Як ми в житті мали якісь тупікові ситуації, де, здавалося, не було виходу по-людськи, неможливо було знайти рішення. Ми були в безвиході. І тоді, коли ми вопили, молилися, просили до Бога, ставалося чудо. В житті кожного з нас, без виключень. По-людськи це було неможливо, але в Бога немає речей неможливих. Зумієте, це є найбільша трудність. Ми кажемо, це можемо, це не можемо, до цього ми здатні, це ми неспроможні. У Бога ж немає речей неможливих. І каже Господь, все можливе для того, хто вірує. І тому це Євангеліє нам каже про дуже суттєву річ. Довіряти Богові всупереч логіці. Довіряти Богові цілковито всі життєві ситуації. Покладатись на Бога в будь-яких обставинах нашого життя. І тут не є просто. Тому що сучасне покоління, до якого належимо всі ми, дуже розвинуло інтелект, логіку.
Але Бог не вкладається в цей обмежений людський інтелект, логіку, досвід. Бог є поза тим. І тому ми можемо називатися християнами, коли у нас от буде це зерно віри до Бога. Супереч всьому, ми будемо покладатись на Бога, довіряти Йому, а не на свої можливості, спроможності, плани, ідеї, задуми. Це не є злем, чому би ні, але все-таки покладатись на Господа. Тому пробуємо все більше, крок за кроком, зростати в цій довірі до Бога. І ми побачимо, які величезні переміни будуть діятись в моєму житті. Так, вживаємо логіку, вживаємо досвід, знання, бо це дар від Бога. Але все-таки все більше розвиваємо віру, довіру до Господа. Покладаємось на Нього. І ми побачимо, як ця віра наша Господа буде творити чуда завжди і повсякчас. Бо ми будемо в Господі. І тоді ми можемо зрозуміти ті слова, які сказав апостол Павло: все можу, укріпляючи мене Христі. Все можу, коли довіряю Богові. Сліпці, супереч логіці, довірилися Богові. Чи ми вміємо, пробуємо, старапаємось, супереч деколи логіці, довірятися нашому люблячому Отцеві?